с молоком. Скажите, что беда. Сначала представьтесь. Чорна беда. Ви, щоб ще зайшли в хліви, подивилися, як ми їх ще доїмо, як їх треба помити, привезти до толку і здати ненькі по рубль 50. По рубль 50 літр ви здаєте, так? По рубль 80 було за тих дві неділі, а за це вже казали по рубль 50. А хто у вас купляє молоко? Не течі. Вони ще поки місць надумають дати, то на базарі знов три дорога все подорожає. Як давно ви цю проблему питаєтесь? Вже скільки? Роки. Роки. А до кого ви звертались? Їздили, і Летичів їздили, і в Синяву їздили, а то. Ще знали, як що ті зборщики за нього б'ються за це молоко. Вони ж так, як один здав одному, а другий другому, вони ще б'ються за це молоко. А скільки у вас зборщиків молока тут працює? Мене договор, тут три зборщики. Нам розказують, що і в газетах пишуть, що сама нижча ціна закупівельна – це несортового молока 2 гривні 30 копійок. Що таке несортове молоко, поясніть? Не очищене і не охолоджене. Це, що ми доїмо руками і не охолоджуємо, а виливаємо зразу на молоковоз, і молоковоз забирає на завод. Но нам заплатили за березень місяць, за квітень, за першу половину квітня по гривні 80. Це в нашому селі. В нашому селі є 3-4 навіть заготівельники. Летичівський завод, Старосинявський, приватний підприємець з Станиці. І я не знаю, Галя Ловенка, кому вона здає молоко. Вони щось давали на Летичів. Тож, ну, 4 заготівельники. І всі дали по гривні 80. Ці ж самі молоковози, і, в тому числі Старосинявський і Летичівський, беруть в сусідньому селі Шрубкові, Летичівського району це вже село. Їм вони заплатили дорожче. По 2,40. Це за березень місяць нам дали по 2,15, а там заплатили по 2,45, на 30 копійок більше. Чому? Вони мотивують тим, що конкуренція. Яка конкуренція, це таке, вони всім кажуть, що конкуренція, але яка конкретно конкуренція, в нас так само три заводи, але ніякої конкуренції, вони собі зговарюються і таку ціну ставлять. Ми їх запитуємо, чого, це ж сама нижча ціна 2,30, а вони дають гривня 80. А голова сільської ради десь там їздив по цих заводах, то сказали, що взагалі буде гривня 50 і гривня 30. Ми робили схід села, на які сходилися і Паньківці, і Лисанівці. Це дві селі, одна сільська рада. І робили схід села і запрошували цих представників від молокозаводів. Ніхто, ні один. Я кажу, мали б совість людську. Ці люди так тяжко роблять і це молоко їм віддають задурно, то хоч би прийшли, вислухали. Може вони нічого не помогли, але хоч би послухали і може якийсь висновок хоча б зробили. Я ще хочу сказати таке, здаємо молоко, беруть в нас на прихований мастік. Це вони його не беруть зовсім. Того молока ніхто не бере на аналіз, того аналізу ніхто не проробляє. Ну, разом з тим брали гривню, потім 2,50 вже стали брати. То 2,50 брали з одної голови, зараз з кожної голови вже беруть 2,50. Тобто на аналіз? Так, да, за те, щоб проробити аналіз, вони його не роблять, бо це треба під'їхати до кожної людини і взяти в пробірку від кожної корови те молоко і проробити, чи немає того прихованого масіту. Гроші збирали? А гроші забирають. Да, і в людей є масіт коровів, але вони гроші платять, вони мотивують тим, що нас не приймуть молока, бо нам треба довідку. А за довідку треба заплатити. Скільки за ту довідку? За тих 2,50 чи 5, лічно я 5 гривень заплатила цей місяць, бо в мене дві корові. Я ніколи ніде не розписувалася. Це щомісяця? Да. Щомісяця? Щомісяця. От приходить, получаємо ми за молоко гроші. Приходимо, принавезла гроші, дає мені гроші. Я отримала то по 2 гривні, але Новак, другий заготувач, дав по гривні 80, я тобі даю теж так само. Де ви отримали, де ви остальні гроші поділи? Чого завод вам дав, то чого ви людям не віддаєте?
і жирність теж, яку хочуть, нікому нічого не докажеш. Мені не треба, да, я хочу за себе сказати, осінню корови йдуть в запуск, жир висока. Вони, як кожні дві неділі беруть молоко, за кожні дві неділі повинні проробляти жир і за цей жир платити. Вони можуть не робити, і два місяці можуть не робити. Ставити який собі там, може по попередніх місяцях. У тому місяці в мене в осінню жир такий, що не влазить в бутірометр. Вона мені більше не ставить, бутірометр розрахований на 6 одиниць, і вона мені ставить 6. А в мене є більше як 8, вона мене завод не пропускає. Вони пользуються тим, що ми не маємо де подіти молока. Все, вони можуть дати нам, от поїхали, каже, ми все зробили забастовку, не давали 2 дні молока. Каже, ви не, через 3 дні ще не дасте, ми вам по 50 рублів. Їздили ми з головою і з двома жінками, це я була, і ще одна з Лисанець була, Хамоша, Галя. Ми їздили по заводах, так як від 2 сіл нас так вам вибрали. Ну, поїхали ми на ставницю. Ну, нам вони предложили 180 гривень. І договір на сільську раду, да, і ще да, на півкопійки. Ні з ким, нема договорів. Да, да, договорів немає. Ну, з такими умовами ми хоча б хоч трошки, але зраділи. Ну, їдемо ще на Летичів. Поїхали ми на Летичів. На Летичеві нам сказали 1.60 гривня, не більше. Їдемо ще на Синяв, бо наші Синяви теж приймають. Поїхали ми туди. Нас, правда, вже директор не зустрів, бо в нас директора не було на той момент. Зустрів нас зам. І Василь, він сказав, Васильович, Юра, ти не знаєш, гривня 50. Гривня 50. Тим більше, що чим далі, тим дешевше. Не то, що чим ближче, це наш, наш чим район, ближче, це наш тим дешевше. Це ми, Старосинявський наш і вони район. Після того, що нам кажуть, що ви ще потримаєте цих 3 дні молока, то тоді ще прийдете нас просити, бо куди ж ви будете дівати, хто вас забере? То ще будете просити нас, щоб по 50 копійок нас брали. В клубі в нас зібралося 2 селі на схід села. Обзвонила ось лічно вона, і я теж, ми ж всі дзвонили. Ми дзвонили до цих директорів, до цих менеджерів, до цих замісників, повідомили, що заблаговременно, це не то, що сьогодні ми збираємося і сьогодні ми вас спиняємо. Приїдьте з нами, розкажіть нам, чого не хочете ви ні договора заключити, хай би вже може не з нами лічно, хоч з сільською радою. Ну, вони, я знаю, вони не хочуть, бо в договорі треба вказати і за цю дорогу, що вони розбивають, треба заплатити налог, вони не хочуть. О, да. І якщо буде якась навіть неустойка з цим молоком, то я візьму цей договір і піду в суд. А вони нами ігнорують. А зібрались на 9 годин, вже 10 нема нікого, він бере дзвони. Той сказав, що в мене нарада. Летичеві нарада. Поїхав на маслосиробазу щось туди до них. Він нікуди не їхав, але сказав, що нарада. Сказав, да. А той сказав, що в мене там хтось помер, я не маю як приїхати. 43 роки брат. А наставниці, що вона сказала? Ну, мені не повідомив ніхто. Каже, потім ми знаємо, тим більше, що вона. А то Пірусю, Юра, ти чув, що казали? Що сміються, зібрали 2 дурочки, це я і вона, і ходять по селі колотять. Що так кажуть? Молока нашого хтять. Вона вчора прийшла до мене на двір, давай молоко. Бо я ж кажу, вона знає, що це молоко щось варте. Вона має на ньому навар. Були ми на зборах, то виступив здавач і каже, що такі ходять слухи, що кожного року, я це знаю, що дотацію отримують вони, але дотацію дотримує завод і видно в тому числі отримують ці приймальники. То каже, що по 30 тисяч за минулий рік вони взяли дотації. Нам ніхто копійки не дав, бо наша дотація входить в цю ціну. То це разом з дотацією і з ціною це 1.80 гривень, люди добрі. Депутат обласної ради проводить аналіз на сторінках газети з приводу собівартості виробництва в приватному селянському господарстві. Тобто він там, наскільки я пам'ятаю, виходить на цифру в 3 гривні.